Лікарі на це захворювання кажуть – убивця номер один. І саме від нього за минулий рік на Закарпатті померли майже 9 тисяч осіб дорослого населення. Ці смерті спровокували серцево-судинні захворювання. А основною причиною хвороб серця лікарі називають саме спосіб життя. Цей фактор складає 50%, 25-та частка – генетика. Та ще стільки ж соціально-економічні фактори. Серце – це єдиний орган, можливо, найважливіший, який, якщо людина себе не поважає і не любить, і не буде берегти його, то вкорочувати вік людина буде особисто собі і зменшувати той термін, який йому дало життя, дала природа для того, щоб жити повноцінно і радуватися життю. В структурі смертності дорослого населення у світі цей показник сягає до 31%. В Україні – 70-75%. В розрізі регіонів нашої країни саме на Закарпатті цифри найменші – майже 60%. Відтак медична спільнота поставила собі за мету зменшити ці невтішні цифри до 25%. 25. Тобто до 2025 року зменшити в структурі загальної смертності показник смертності від хвороб серцево-судинних захворювань до 25%. Уявіть собі, де ми є з вами, коли ми говоримо, що в Україні в структурі смертності домінує серцево-судинні захворювання. Власне, тільки в обласному кардіодиспансері поліклінічний відділ в середньому щороку фіксує консультації до 60 тисяч жителів дорослого населення Закарпаття. З них на стаціонарне лікування потребує майже 6 тисяч. Основна маса – це хворі, які потребують кваліфікованої діагностики, уточнення діагнозів, кваліфікованого обстеження та лікування на третинному рівні. Стентування – це із досліджень коронароангіографія, це кардіохірургічні операції, якщо необхідно проводиться, ортокоронарне шунтування, протезування ортальних, метральних, трикоспідальних клапанів. Попри це, Закарпаття у трійці лідерів за наданням допомоги хворим цілодобово. Таким чином медики намагаються мінімізувати час доставки хворого та досягти часового рубежу не більше 2 годин. Та окрім цього, в Україні діє програма стентування, започаткована у Європі 1999 року. Якщо на мільйон населення виконується близько 500-600 стентувань в терапевтичне вікно, навіть у перші 2 години, то смертність від гострого коронарного синдрому і гострого інфаркту міокарда зменшується. Це дуже важливий показник. Зменшується інвалідизація хворих, у яких розвився інфаркт міокарда. Ну і взагалі у людей покращується якість життя. Власне, окрім прес-конференції до Дня боротьби із серцево-судинними захворюваннями, у центрі Ужгорода справжній імпровізований медичний пункт. Лікарі всім охочим проводять безоплатне вимірювання тиску. Адже це один із основних факторів діагностики хвороб серця. Разом з цим не забувати і про шкідливість куріння, ожиріння та не ігнорувати відвідини до лікарів.